державності. Ми перетворювали нас на манкуртів, які не знають, що таке рідна земля, що таке батьківщина. Ті з парські національно-патріотичного виховання, які були започатковані в 90-х роках, вони практично були знищені за попереднього президентства Януковича. І нам, але бити повністю патріотизм серед української молоді не вдалося. І це свідчить події 2014 року, коли на захист української державності там, на сході України, і тут, в Херсоні, стало десятки, сотні, тисячі молодих людей, які зі зброєю в руках захищають і зараз Україну від збройної агресії Російської Федерації. Тому це дуже відповідальна справа. Перше було виділені кошти, і вперше в цьому році ми змінили систему і розподілу цих коштів за допомогою вже будуть прозорих, зрозумілих всім конкурсів це відбуватися, і в кого є проекти всеукраїнські щодо національного патріотичного виховання. Просимо подавати до нашої конкурсної комісії, в яку входять дуже велика кількість і народних депутатів, і журналістів, і атошників. І вони вже будуть відбирати найкращі проекти. На це виділено з державного бюджету приблизно 20 мільйонів гривень. Ми розуміли, що молодь чекає визнання від цієї держави. І не лише формально, у нас є така премія за внесок молоді розбудову української держави. Коли я став міністром, вона складала 3 тисячі після того, як гривень. Ну, але податки заплатили, то приблизно 2600 людина отримувала на руки. Цю ситуацію ми змінили. Тепер премія Кабінету міністрів за внесок молоді у розбудову української держави складає 50 тисяч гривень. Теж отримують дуже різні люди. І ті, хто опікується молодіжними центрами, наприклад, з Донецької області, або отримав значить, є у вас ця сітка, ну в Києві вона є і досить популярна, ветерана піца. Заснова цієї ветерана піца теж отримав він колишній атошник, прийшов, заснував свою справу і отримав за таку гарну ідею премію Кабінету міністрів України. Дуже важливим, на мій погляд, є розширення міжнародних зв'язків молоді і розуміння, як живуть в демократичній країні, акцептація цих демократичних цінностей. І якщо ви знаєте, є програми, які спрямовані саме на студентські обміни, тобто навчання чи стажування в університетах, у нас трошки інший профіль – це співпраця громадських організацій молодіжних з громадськими відповідними візаві в Польщі і Литві. Ми підписали відповідну угоду з Польщею про створення Ради обміну молоді, і наші молоді люди мають змогу подавати проекти, отримувати візові з Польщі, здійснювати, або їдете в Польщу, або поляки приїжджають сюди і роблять тут спільні проекти. Це дуже, я думаю, непогана річ. Особлива проблема, яка є, це перше робоче місце для молоді. Ви знаєте, як трудно знайти. Навіть після закінчення престижних вузів, оскільки Харківський державний університет, знайти перше робоче місце. Бо роботодавець, він зацікавлений в людині, яка має професійний досвід і дуже мало потребує зарплати. Ну, така природа бізнесу. Я думаю, що з таким підходом ми не можемо погодитись, тому що дуже важливий пошук і знайти можливість для молоді отримати це перше робоче місце. Разом з різними програмами ООН ми заснували такий напрям нашої роботи, проводимо відповідні семінари, проводимо круглі столи, їздимо по регіонам, розповідаємо, як писати резюме, яка мотивація повинна бути, як знайти, де шукати це перше робоче місце. А для того, щоб правильно обрати професію, на нашому сайті є проєкт «Моя кар'єра», і там є такий профорієнтаційний тест. Цей тест італіянського Магеллана Юніверсіті,
для того, щоб пройти його, наприклад, з Західної Європи, треба заплатити близько 50 євро. У нас це безплатно, можна пройти, подивитися, чим ти хочеш займатися. Ще одна напрям нашої роботи – це молодіжне, створення молодіжних центрів. Я глибоко переконаний, що якщо ми забюрократизуємо цю роботу, і там будуть керувати не молодь, а люди, які відкриють вам цей центр в 9 години, 18 годин його закриють, нічого з цього не вийде. Це ваш центр, ваша справа, ви повинні там і докладати своїх зусиль. Є програма така в Донецькій області, 85 молодіжних центрів вони хочуть створити. Я багатьох там побував. Він приїхав, дуже креативний ремонт зроблений, але тільки в одній кімнаті. Я говорю, якщо гроші будуть виділені там, в 17-му році був, на 18-й рік будуть виділені додаткові гроші, щоб побудувати, щоб доробити цей ремонт. Я говорю, хлопці, якщо ви дасте стандартно зробити цей ремонт, як євроремонт, це дух, який тут є, вільний, молодий, він буде втрачений. Якщо ви своїми руками щось будете робити, там вам дадуть гроші на покраску, там, на придбання яких аксесуарів, елементів і так далі. Але якщо ви вложите свою працю, свої емоції, це буде дуже креативно і дуже класно, туди ви будете хотіти туди ходити. Так от, ці молодіжні центри, ми прийняли відповідну постанову Кабінету міністрів для того, щоб там було такого положення, можливо, фінансування через органи місцевого самоврядування, долучайте до цієї роботи. Теребіть своїх начальників управлінь, міського управління, там, яке займається молоді, обласного управління, і займайтеся цими питаннями. У вас буде центр, куди ви можете приходити. Бо в іншому центрі я був в такий районний центр Донецької області, глубинка така. Вони там і комп'ютери собі поставили, і в них там є інтерактив, інтернет, вони там збираються, і в них там вирує життя. Ще по молодіжних політиках хотів би сказати, що ми співпрацюємо з ЮНІСЕФ. У нас є така програма співпраці «Ю-репортер». Вона полягає в тому, що кожна молода людина, отримавши код від ЮНІСЕФ, безоплатно може висловлювати свої думки з приводу молодіжної політики. Ми потім це все аналізуємо, узагальнюємо і робимо для себе висновки. Або ми навпаки самі ініціюємо аналіз якоїсь проблеми, і тоді молода людина може відповісти на якісь певні речі, які цікавлять нас, як міністерство, яке формує молодіжну політику. Якщо говорити про спорт, то, скажімо, тут дві великі функції, такі дві великі глиби, які потрібно вирішити. Це спорт вищих досягнень, тому що всі ми хочемо, щоб наш прапор здіймався на території нашої великої планети Земля, звучав наш гімн, ми завойовували медалі. З іншого боку, це спорт масовий, тому що дуже велика соціальна функція, коли люди йдуть займатися, молодь іде займатися спортом, вони сидять і не знають, що їй робити. Ну, і зважаючи на те, що у нас завершилась нещодавно паралімпіада, олімпіада, давайте привітаємо наших паралімпійців, олімпійців, спортсменів. Виступав на Верховній Раді і сказав, що наша країна, Україна на паралімпіаді з загальною кількістю медалей зайняла третє місце. Мені там почали зрікати не третє, а четверте, а за кількістю там по-іншому, якщо рахують, то шосте. Я думаю, що це так, такі речі відносні, але те, що я такої країни не знаю, як нейтральні паралімпійські спортсмени, то я точно вам обіцяю. Це просто росіян допустили до змагань, до паралімпіади, і там і ще й зловили там і на допінг. Тому наші паралімпійці зайняли третє місце серед 49 країн учасниць на паралімпіаді. До речі, з братньої Миколаївської області у нас олімпійський чемпіон фристайлу.
Олександра Абраменка. Це теж досягнення, тому що за всі 7 олімпіад зимових, в яких приймала участь Україна як незалежна держава, ми завоювали всього лише 3 медалі золота. Перша – це Оксана Баю в далекому 94-му році на першій олімпіаді, куди поїхала Україна як незалежна держава, в Лілліхаммер. Друга золота медаль через 20 років, в 2014 році, біатлон, естафета, Сочі. І третя золота медаль – це Абраменко, П'єнчанг. Взагалом у нас 8 медалей, щоб ви знали, на зимових Олімпійських іграх. Тому що, я думаю, це досить серйозний успіх України. Так, да, хотілося б більше. Хотілося, щоб біатлоністи завоювали медалі. І в минулому році вони були срібними призерами на чемпіонаті світу. Але це спорт, це боротьба і це Олімпійські ігри. Визначаючи коло проблем, які існують, ми звернули увагу в міністерстві, що, ну, ви знаєте, зараз політика взагалі в світовому спорті – це нульова толерантність до допінгу. І тому ті країни, які раніше були першими за рахунок хімії, вживання допінгових препаратів, вони поступово скачуються, а дуже в ціні. І ті тренери, які знають методику підготовки спортсменів без хімії, без допінгу, їх потрібно повертати. А в Україні дуже сильна тренерська школа. Тому разом з Національним олімпійським комітетом, бюджетним і профільним комітетом Верховної Ради, всієї Верховної Ради, яка затвердила бюджет, нам вдалося прийняти рішення підвищити заробітну плату спортсменів, головних тренерів наших національних олімпійських команд до 50-60 тисяч гривень. Це серйозно, і вони це відчувають. Ті тренери, які тренують спортсменів, кандидатів на Олімпіаду в Токіо, отримують безпосередньо старші тренери, вони отримують приблизно 25 тисяч гривень. Причому я розумів, що одна з головних проблем, яка існує, це ДЮСШ і викладацький склад ДЮСШ. Що останнім часом відбувалося? Оскільки певним чином були підвищені заробітні плати вчителя, проходив відтік кадрів з ДЮСШ, просто уходили до загальноосвітніх середніх шкіл на посади вчителів фізкультури. Там більше платили. Це правда. Підняли ми на 2 тарифних розряди оцю сітку, щоб якось замотивувати наших тренерів, а знову піднімає зарплату вчителя. І знову нам треба думати вже за викладацький склад ДЮСШ. Тому це теж серйозна проблема, яку потрібно вирішувати. Я коли зустрічаюся з главами обласних адміністрацій і з нашими начальниками управління, я їм говорю, зараз гроші в органах місцевого самоврядування є. Потрібно відходити від практики виживання, переходити до політики розвитку. Не тільки платити житлово-комунальні послуги для США, не тільки платити зарплату. Треба робити там нормальні ремонти, закупати нове обладнання, нову екіпіровку, щоб діти відчували, що за них опікується і держава. Думати, як їх відправляти на змагання, не лише за рахунок спонсорів і батьків, а за рахунок органів місцевого самоврядування. Ну, давайте, колеги, я не буду говорити там про Херсон конкретно. Я вам скажу загалом ситуацію по країні. На 1 січня 2018 року на депозитах органів місцевого самоврядування тримали 55 мільярдів гривень. Тобто ці гроші могли би піти на науку, культуру, освіту, спорт. На жаль, положили в кишеню і сидять на них, як, ну, не буду говорити як. Ще одна проблема, яка є, це розвиток спортивної інфраструктури. За роки незалежності проходило системне руйнування спортивної інфраструктури в країні, і зараз її стан критичний. Тобто кажуть, ну, вводили об'єкти, так, вводили, але вводили точково. І під якісь події, ну, наприклад, відремонтували НЦК Олімпійський, красивий стадіон під Євро-2012. Так за роки незалежності тисячі об'єктів були зруйновані, а десятки були експлуатацією. Зараз тому одна з головних завдань міністерства – це відновлення і розвиток спортивної інфраструктури.
року. Я радий з кожному майданчику, який появляється. Поздравляю Харківський державний університет, що ви дивилися, хоч не вели. Херсонський державний університет, бачите, я приїхав з Миколаївщини. Херсонський державний університет. З тим, що з'явився майданчик, невеличкий. Якщо ми попрацюємо з Олександром Володимировичем, то я думаю, що з'явиться і басейн. Принаймні, такі плани є. Тому що не може бути обласний центр без басейну. І моїх, я дав завдання вже державному секретарю розробляти таку програму. Я вважаю, що в кожному обласному центрі необхідно відновити і реконструювати діяльність обласного, центрального, місцевого стадіону, в якому повинна бути як футбол, так і легка атлетика. Це обов'язково, тому що є приклади, коли будують лише футбольні стадіони. Я проти. Повинен бути комплексний. І в кожному, ну це моя мрія, але я думаю, що ми до цього дійдемо. В кожному обласному центрі повинен бути плавальний басейн на 50 метрів. І тоді у нас буде і розвиток, і легкої атлетики, і плавання, де в нас є гарні і прекрасні традиції. Я на цьому свій не дуже, напевно, короткий виступ закінчу і готовий відповідати на ваші питання. Дякую вам за цікаву доповідь. У нас з вами є у кожного можливість зараз задати питання міністру молоді і спорту. А поки ви розмістите, є підходьте, будь ласка, піднімайте руку. А поки хвилиночку, я поки ви розмислюєте питання, хочу сказати, що до нас долучились заступник губернатора Херсонської обласної державної адміністрації Балонь Андрій Богданович і народний депутат України Підберезняк Вадим Іванович. Можна вопрос? Ігор Олександрович. Заслужений тренер України, заслужений роботник фізичної культури, мастер спорту, суддя міжнародної категорії, настольний теніс Євгеній Матвійович Вечоров. Передо мною письмо за вашою підписю на ім'я Порубія. На запрос народного депутата, чому ви не видаєте значки мастерів спорту к удостоверенню? Ви відповіли, що ні денег, не вистачає фінансування і так далі. У меня второе письмо на ваше имя от Министерства финансов Украины, где написано, что финансирование в этом году составляет 2 миллиарда 438 миллионов гривен, а чтобы выдать 2000 значков по 100 гривен на спортсмена, нужно 200 тысяч гривен, что составляет 0,08%. Я, уходя на эту встречу, своим ученикам сказал, если мне удастся, я задам министру вопрос. Я должен своим спортсменам 6 значков за последние 2 года. Когда вы рассчитаетесь не только с нашими, а со всеми спортсменами мастерами спорта Украины? Дякую за питання. Робіть з мене монстра, тому що значки, давайте правду говорити, перестали видавати до мене. Це правда чи ні? Правда. Правда. Це перше. Друге. Я дав це доручення знайти ці 200 тисяч і видати всім спортсменам. Ну, ми подивимося, чи ми зможемо заборгованості погасити, але я думаю, що в цьому році ми будемо видавати значки майстер спорту України. Дякую. Ігор Олександрович, декан факультету фізичного виховання та спорту Херсонського державного університету Іван Глухов. У мене таке запитання до вас. Чи не назріло вже питання щодо вирішення вступу до закладів вищої освіти майстрів спорту України, майстрів спорту міжнародного класу, заслужених майстрів спорту України на пільгових умовах? Тобто є на сьогоднішній день в нас категорії громадян, які вступають до закладів вищої освіти на пільгових умовах, але там немає відсутні саме ці спортсмени, які мають вищі досягнення. Дякую. Це насправді дуже складне питання, воно пов'язане з питаннями соціальної справедливості і інше. Я переконаний, і зараз так воно і є.
що якщо колега, який має звання майстра спорту та міжнародного класу, заслуженого майстра спорту чи майстра спорту, і поступає на профільну спеціальність, то він має поступати на пільгових умов. Це правда. Але якщо він буде поступати на математику чи фізику, в мене є питання, чи потрібно йому туди пільги. Ні, питання саме, якщо він вступає за фахом, тобто на спеціальності, коли пов'язане з фізичною культурою та спортом. Я переконую, що так. Так, сьогодні ми знаємо, що є законопроєкт у Верховній Раді, але це питання можна врегулювати на підзаконному рівні, тобто ну, на рівні внесення змін до умов вступу у заклади вищої освіти. Якщо Міністерство молоді та спорту ну, ініціювало це питання перед Міністерством освіти і науки України, ми були вам дуже вдячні. Я вважаю, що це абсолютно справедливо, що якщо людина поступає за спеціальністю, пов'язаною з фізичним вихованням, культурою і спортом, і є майстром спорту мінімум, вони повинні мати певні пільги, ну, вони, як правило, це додаткові бали до ЗНО. ЗНО. Я думаю, що ми будемо ініціювати таке питання перед Міністерством освіти і науки, але остаточне рішення тут приймає безпосередньо Міністерство освіти і науки. Я перепрошую, я уточнюю. Я цим займаюся безпосередньо. Ні, є пряма норма закону, яка забороняє встановлення будь-яких пільг. Тільки через норми закону ми можемо змінювати всю статтю. Але взагалі наша гонитва за широким конкурсом, за соціальною справедливістю виходить до тих нонсенсів, які ми маємо. Я просто хочу сказати, на жаль, Міністерство освіти і науки не зможе вирішити це питання. Ми можемо врегулювати це через закон, але я можу пообіцяти тільки одне. Це абсолютно нормальне, правильне питання. Воно стосується переможців міжнародних олімпіад, воно стосується якраз людей, які мають особливі заслуги перед батьківщиною, які мають особливі заслуги в спорті, до речі, і в культурі, і в мистецтві, і так далі. Тому ми повинні просто зрозуміти, що просто той закон, який ми прийняли у 2014 році, насправді в нашій системі координат працює вона. І тому ми дуже багато молоді втрачаємо якраз за рахунок того, що ми використовуємо моделі, які підходили у 2005-2010 році, а вже зараз не працюють. Інша демографія, ми відкрили кордони, ми зробили безвізовий режим, і тому ми маємо сьогодні проблеми. Але питання абсолютно правильне, я думаю, ми його вирішимо через прийняття відповідного закону. Шановний пане міністре, скажіть, будь ласка, чи є в планах міністерства організація та будівництво спортивного манежу на території Херсонщини? Сповідаю голосом. Міністерство не будує нічого. Воно формує і реалізує політику в певній сфері і створює умови для того, щоб будувалася спортивна інфраструктура. В країні створений Державний фонд регіонального розвитку. І за ініціативою моєї уряду, яка була підтримана народними депутатами України, Верховною Радою, 10% з цього Державного фонду регіонального розвитку йде обов'язково на розвиток спортивної інфраструктури. Тому, що у місцевої влади є ідея будівництва такого палацу. Вона повинна зробити перегляд, подати його на Міністерство молоді і спорту. Ми його обов'язково підтримуємо. І через Державний фонд регіонального розвитку будуть виділені на це кошти. От така система. Дякую. Дозвольте, я ще доповню, з вашого дозволу. Дійсно, місцевою владою, зокрема, обласною державною адміністрацією та Херсонською обласною владою, зараз проводиться робота по тому, щоб бронювати комплекс на Трайковській 4, ФСТ «Динамо», який давно заведено в стані. Створена робоча група, вже є відповідне звернення Федерації ФСТ «Динамо», керівництва про те, що вони готові до співпраці і надати кандидатури для того, щоб це питання зрушити з місця. На сесії обласної ради, яка щойно пройшла, були визначені і закладені кошти для того, щоб провести відповідну експертизу, за наслідками якої можна не визначити, що можна там надалі реконструювати, капітально відбудовувати, чи це буде басейн, чи це, можливо, буде комплекс для ігрових місць. Ну, зрозуміло, я хочу сказати, що ФСТ «Динамо», як я чую, мій колега, міністр внутрішніх справ Аваков і там перший віце-президент Віктор Петрович Кош, вони дуже активно
через «Динамо», і там невеликі кошти вони отримують на реконструкцію об'єктів різного спрямування. Вони молодці і намагаються відновити спортивну інфраструктуру в тій частині, де вони можуть вплинути на цей процес. За вами проєкт, за нами гроші. Покидько Юлія, студентка факультету культури та мистецтв, членкиня правління молодіжної організації «Молодіжно-правозахисна агенція». Скажіть, будь ласка, Ігорю Олександровичу, чому конкурс премії Кабінету міністрів України для молоді є досить непрозорим та немає чітких критерій? Я поясню, чому непрозорим, тому що немає рейтингу, є лише суб'єктивна думка членів експертної комісії, яка може лобіювати своїх людей. Дякую. Ну, якщо ви запропонуєте інші якісь речі, ну, по-перше, в експертну комісію входять і заступники, і начальник департаменту, яка зараз декретна відпустка, а в основному там входять люди, це журналісти, члени громадських організацій, але тоді вони не мають права подавати свої, щоб своя організація подавалася на конкурс. А він транслюється в інтернеті, зробіть більш прозорим, запропонуйте іншу систему. Я буду радий будь-яким пропозиціям, які, як ви думаєте, будуть направлені на підвищення прозорості конкурсу. Якщо ви вважаєте, що він не прозорий, наведіть конкретні приклади, тому що такі звинувачення досить серйозні. І вони повинні обґрунтуватися на певних фактах. На мій погляд, він досить прозорий конкурс. Дякую. Але я готовий, ще раз підкреслюю, якщо у вас ідея є, які зробити оцінення більш формальним, щоб усунути суб'єктивний якийсь вплив, а він завжди є, тому що там же люди сидять. Їм подобається цей проєкт, а комусь не подобається, а хтось виграв, хтось програв. Це життя. У будь-якому конкурсі є переможці, і є ті, які, на жаль, не змогли перемогти. Ігор Олександрович, у мене такий вопрос по підписці. Зараз на участі соревнования ввели заявка в медицину, справка 062, і там за 5 дней там нужно вразить. Как за границей? Это очень большая проблема для проводящей организации, что можно не проводить соревнования, потому что половина приезжает, вот я проводил 2 дня назад соревнования в Украине. Все приехали без всяких справок. То есть можно было не допустить, и в результате я прошел бы соревнование. За границей я как бы старший тренер был бы до прошлого года национальной сборной. Я привожу только медицинские страховки на участников соревнований. На финише стоит скорая помощь, и как бы больше ничего не требуется. Почему у нас так отвлекается? Если я законодавство, треба выполнять. Читайте закон про спортивную фізичну культуру і спорту. Пряма норма імперативна, що допуск до змагань здійснюється відповідний лікар. Це перше. По-друге, вам повезло в житті. Тому що до вас не приходила мати, син який помер на змаганнях. А вона до мене прийшла і говорить, мені організатор, не було міністерства організатором цього забігу. А вона до мене прийшла і каже, як це так? Як це так? Мого сина допустили до цих змагань. Він там на то хворіє, на то хворіє. Він побіжав, помер. І вона до мене приходить, і я нічого не можу зробити. Я хочу людям і цій матері дивитися в очі, чесно, що я як міністр виконав те, що пише закон. Нещодавно на заняттях фізкультури помер хлопчинка. На забігах помирають люди, тому, вибачте, там людське життя. Це не просто якісь вимоги чиїсь і так далі. Не може людина бігти, нехай принесе справку, допуск, все. До цього ми так і робили. Зараз під цим справкам потрібна ще одна справка. Бачите? Ви ж розумієте? Ні, я не розумію. Я розумію те, що потрібно принести довідку від лікаря і йти займатися фізкультурою. Дякую за запитання. Ви, Олександр, є ще одна приємна.
приємна річ, я хотів вручити подяку Міністерству молоді і спорту, колективу факультету фізичного виховання та спорту Херсонського державного університету за вагомий внесок у розвиток фізичної культури. Хочемо подарувати вам привітання від факультету фізичного виховання і спорту Херсонського державного університету, щоб ви побачили, чи ця подяка не випадкова. Будь ласка. Thank you.
такий виступ. Дуже класно, прекрасно. У нас тут невеликі подарунки є для університету. Будь ласка, винесіть їх на сцену. Ключі. Я дам. І стало питання про існування кафедр фізичної культури і спорту в університетах. Ми дуже просили всі університети, щоб в них збереглися ці кафедри, щоб спорт, університетський спорт розвивався в країні. Але я хочу сказати, що я приємно вражений, що от тут в Херсонському державному університеті є не кафедри, а є департамент, який факультет, який опікується цілим фізичною культурою і спорту. Ще раз хотів поздоровити, позавтрати по-доброму і сказати всім іншим ректорам, розвивайте університетський студентський спорт. І вам віддячать всі студенти, і їх батьки, і все суспільство. Шановні колеги, давайте ще раз подякуємо і до наступних зустрічей. Потому что у меня ничего не понятно. Я не понимаю.
виходила це до нас щира, питали, що вони як вважають. Більше до інших питається. Я понимаю, что там это что-то защитный кошек, но это просто надо. Не-не-не, вот.